Олександрійці, які щодня користуються автобусами, останнім часом можуть спостерігати, як на автобусні зупинки міста посилюється наступ малого бізнесу. Адже з кожною черговою реконструкцією місцевих зупинок невпинно зменшується їх розмір. Тоді як кількість пасажирів навпаки зростає. А про якість зупинок взагалі можна, здається, говорити годинами. Наприклад, зупинка на центральній площі Олександрії. Вона не обладнана жодним дахом, і олександрійцям доводиться у літню спеку гуртуватися під самотнім деревом біля двох лав, які, очевидно, і мають позначати місце зупинки. Від дощу восени, а взимку від снігу та вітру пасажири в очікуванні автобуса змушені ховатися у сусідніх магазинах. Чекати на такій зупинці можна довго, адже коли на інших зупинках розміщали розклад руху транспорту, про цю центральну у місті, вочевидь, забули. Найкраща ситуація із зупинкою школа номер 17. Тут також є лави для пасажирів, але чомусь немає даху. В проєкті він таки, напевно, мав бути, оскільки залізні стовпчики і каркас для нього встановлені. Чому забули про сам дах, невідомо. Адже магазин, який займає половину цієї зупинки, дах має. Взагалі, відвоювання невеличкими магазинами територій у зупинок відбувається не перший рік. І раз по раз такий наступ стає все очевиднішим. Зокрема, нещодавно в редакцію телеканалу звернулася місцева жителька, яка поскаржилася на нову зупинку поліклініка по вулиці Діброви. Замість колись великої зупинки зі зручними дерев'яними лавами на її місці виріс магазин, біля якого власник влаштував кілька пластикових сидінь. Як говорять місцеві жителі, взимку на таких сидіннях довго не посидиш. На тих зупинках, де дах все-таки присутній, теж не все гаразд. Адже всі вони, як правило, нічим не обшиті зі сторін. І вітер та протяги гуляють зупинками і дошкуляють пасажирам. І дахи чомусь влаштовані у такий спосіб, що вода з них стікає на голови олександрійцям. Чи не єдиною більш-менш зручною для користування, за словами пасажирів, на сьогодні залишається зупинка Гагаріна, доволі простора і з великими лавами. То чого ж очікувати пасажирам у майбутньому? І як далеко зайде місцева влада у компромісі між бізнесом і комфортом олександрійців, які просто хочуть чекати на автобус у нормальних умовах?